Вже з наступного місяця у Вінниці видаватимуть муніципальні картки вінничанина. Ними можна буде розраховуватися за проїзд в громадському транспорті. Оформлення карток розпочалося з березня цього року. В межах стратегії Вінниці до 2030-го. Першочергово взялися за пільгові категорії. Далі школярі, студенти та інші вінничани. Можна прийти до нас у центр, надати документи, паспорт, ідентифікаційний код та пільгове посвідчення та замовити картку для пільгових категорій населення. Для всіх інших можливо замовити картку на сайті et.vn.ua для учнів, школярів та інших мешканців, які хочуть ідентифікувати себе в системі. Ті, хто не бажають мати персоніфіковану картку, зможуть придбати звичайну. Їх продаватимуть поблизу зупинок у 17 кіосках ВТК і преса. Поповнити картку можна буде на сайті et.vn.ua, а також у терміналах самообслуговування. Картку можливо буде поповнювати на довільну суму коштів від 20 до 500 гривень і користуватися одноразовими поїздками. Тобто є в нас, наприклад, баланс 20 гривень. Ми підходимо до валідатора, валідуємо у трамваї картку і валідатор сповіщає про те, що залишилось 16 гривень. Що цікаво, проїзні не зникнуть. У Вінниця Картсервіс запевняють, вартість проїзду залишиться незмінною. Проїзний квиток на 130 поїздок для студентів коштуватиме 170 гривень, а для учнів – 110. Якщо навіть і є електронний гаманець поповнений на картці, але ви знаєте, що наступного місяця або наступних 30 днів, не календарний місяць, а 30 днів, ви плануєте більш активно користуватись транспортом, тоді з'явиться можливість придбати або 130 поїздок за 340 гривень, або придбати безліміт на 500 гривень на будь-які види транспорту, крім маршрутних таксі. Поїздки, оформлені за допомогою картки, матимуть термін пересадки до 30 хвилин. Проїзні видаватимуть в новому зручному форматі. І всі проїзні, які будуть продаватися з жовтня місяця, вони будуть мати не календарний місяць, як ми звикли, вересень, там жовтень проїзні, а будуть проїзні на наступних 30 днів. Якщо ви придбали проїзний 15 жовтня, він буде діяти до 15 листопада. Повноцінно автоматизована система обліку оплати за проїзд має запрацювати з 1 жовтня. Її запуск – один з пунктів затвердженої концепції інтегрованого розвитку Вінниці. Згодом картка стане справжнім паспортом вінничанина. Ми зможемо додати в картку електронну медицину, над якою зараз працює держава. Можна буде використовувати електронний підпис, користуватися сервісами. Наразі завершили встановлення бортового обладнання у тролейбусах, трамваях та автобусах. З вересня візьмуться за маршрутні таксі. Наразі картку вінничанина вже оформили понад 57 тисяч пільговиків та 1200 вінничан через офіційний сайт. Отримати картки вінничани зможуть з вересня. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».